Маємо інформацію про стан постраждалих у смертельній ДТП. Нагадаємо, трагедія сталася 20 червня проти ночі на трасі Дніпро-Запоріжжя. Автомобіль Нісан врізався у вантажівку. За словами патрульних, в іномарці було 7 людей. Троє з них, 2 чоловіків і 3-річна дівчинка, загинули на місці. Ще 4 отримали тяжкі ушкодження. 2 жінок із черепно-мозковими травмами доправили в обласну лікарню імені Мечникова. Вони перенесли операції і зараз на апараті штучної вентиляції легень. Стан пацієнток залишається важким, кажуть медики. Ми завжди обережно відносимося до таким діагнозам, коли страдають кості голови, тому що іменно наслідки можуть виникнути на 3-й, на 5-й день. І тут говорити о достовірно о прогнозах дуже складно. Ми спостерігаємо, поставили датчики, йде моніторування. Надіємося, що вони обов'язково виживуть. Також у ДТП постраждали 2 хлопчики. Одному 7 років, іншому трохи більше року. Обидва мають політравму. Їх привезли в дитячу лікарню на Космічній. Життю дітей, за словами медиків, нічого наразі не загрожує. Поступали вони в стані тяжкому. Обусловлено було шоком травматичним. В настоящее время проведено їм повне обследование і симптоматическое лечение. Оперативних лечений діти не требують. У одного ребенка ушиб мозга і перелом черепа, не требующий хірургічної корекції. У другого ребенка сотрясение головного мозга без неврологического дефіциту, тільки ушиби і ссадини.